Олександр Чернобай, фільм «Не вдома», жанр психологічна драма, хронометраж 13 хвилин. Привіт. Вітаю. Вітаємо тебе на такий гарний день закриття кінофестивалю «Молодість». Я за цей час поспілкувався з багатьма режисерами, і тільки одному я питав, про що його фільм. Ти будеш другим. Я би відповів так, що мій фільм про дорослішання, про те, як людина сприймає своє минуле, і це неминуче. Якщо ти не бачиш свого майбутнього, тобі треба його все одно будувати, але перед тим треба прийняти своє минуле. Плюс, якщо по фабулі, то це про те, як себе людина відчуває. Це навіть не те, що не гармонічно, не комфортно. Я це назвав як «не вдома». Тобто він себе почуває незатишно всередині, і оце про це фільм. Розкажи, чому тобі незручно дорослішати, тобі не подобається? Ні, це не моя історія, це історія мого друга. От, трапилось таке в дитинстві, що їм, родині, прийшлось дуже швидко продавати квартиру, а він продовжував все одно ходити в мажорну школу, умовно кажучи, мажорну. При тому, що він жив в центрі міста, в столиці, і раптом він переїхав з мамою в передмістя, і для нього це був шок. Тобто вони почали жити дуже некомфортно, дуже незатишно, і він почав приховувати від своїх однолітків про те, що він живе не там, де він живе, що в нього змінився і соціальний статус, і все. Скажи, скільки тобі років? Мені 24. Чому в 24 роки тебе взяла взагалі така тема? Тому що ти, ну, якось сидів з другом, він розказав цю історію. Звідки? Ну, мені цікаво. Чому ти не знімаєш фільм про легковажного хлопця, наркотики, там, не знаю, да, типу, щось таке веселе і комедію? Ну, я якось ще з першого курсу навчання поставив собі обмеження, не знаю, чи добре, чи ні, але я поставив, що я не знімаю там про паління, про наркотики, про якихось таких легковажних, непонятних бездєльників, умовно кажучи. Так, і... А чому? Тому що мені здається, що весь перший, другий, третій курс, всі інші студенти якраз цим і займаються. Тільки про це і знімають, да? Так. Да. А, я думала, що ти виключно, ну, типу, на все життя собі поставив таке. Ні, у мене герої не курять, да. Не режисер. Не бухають, нічого такого. Ні, паління мається на увазі, паління чогось забороненого, я так би сказав. Підпал? Наркотики. Да, теж. Окей, розкажи, це дебютне кіно чи це студентське кіно як дипломна робота? Так, це була моя дипломна студентська робота як магістра. От. У мене були проблеми на факультеті з тим, що його не хотіли затверджувати. Карпан-Кахарова чи? Ні, це в Харківській державній академії культури. Ти з Харківської державної академії культури? І я. Я знаю. Класно. От. І, ну, не безпосередньо з моїм майстром курсу, а з іншого оператора, майстер курсу операторів не хотів затверджувати цей фільм. Ну, коротше, в тебе готова історія, тому що будь-який режисер має пройти чисте. Мене в інституті не розуміли, моє кіно не хотіли затверджувати. Після показу мого кіна пів Харкова говорило, що ж вони там зняли. Та я на молодості взагалі то показувався. І от ти показуєш це на молодості. Да. І як? І ось тепер я зустріну сьогодні на закритті. І, власне, викладача, і подивишся мого очі. І мого декана, і того викладача. Уділаєш їх краще. Ось так. Окей, що буде твій наступний фільм? Поки що я в пошуках цікавої історії, тому що я намагаюся не братись за ті історії, які мене не чіпляють всередині. Тобто мені треба, щоб я дійсно відчув, що вона за своєю формою є примітивна, але дуже гумова. Розкажи про акторів, дійсно. Чуваки, давайте зніматися в мене фільм, у вас там не буде жодного слова, а вони що? У мене просто є мій власний актор, з яким у мене вже давно ми знімали. Біля батареї? Ігор, давай, пойдемо знімати кіно. Умовно кажучи, так, але ми типу творче прив'язані один до одного. Ми на якомусь етапі про нього знімав документальний фільм, і тому ми вже якось увійшли в тандем. А другого змусив свого брата, так? Да? Що? Зніматися, другого актора. Хто це? Другий актор, ну, той, що маленький. Якщо бути відвертим, то це похресник моєї мами.
Все. Використовую всі ресурси, які родичі є. Родичі продакшн представляє. Актур прив'язаний до Петера і покреслений. Потрапити на молодість – це взагалі моя мрія протягом останніх 5 років. Тому що у нас теж якось на факультеті інший викладач режисури сказав, що та хто з Харківської академії культури вже нікого нема на молодості, нікого не запрошує, ніхто не потрапляє. Дімка наступного подвел... разу скажи, що мої фільми показували в Америці, в Прибалтиці і т.д. Якщо запам'ятаєш, як його звати. Так от. Ми тебе вітаємо, що ти закрив цим фільмом гештальт і власне розірвав цей порочний круг немолодості у Харківській академії. Це важливо. Також бажаємо тобі, щоб глядач в тебе був чуйним, щоб ставили питання, тому що кіно не без питань. Ну і, Дімка, давай ти. Не знаю, у нас треба, щоб в нас з'явилася якась традиція, бо ну, сьогодні ти останній з режисерів, які потрапили на молодість, з яким ми спілкуємося. Тому ми скидаємо тебе з цього балкону! Є, класна ідея. Я можу показати фокус. Давай. Давай, фокусу ще Памс, не було. А це масочка кіно не без питань. Красиво. І а подарки будуть? Дуже практично. Я, на жаль, не на Дід Мороз. Харківські огірки і банку мав би привезти, я не знаю. Насправді дякуємо, щоб ти прийшов до нас. Дякую вам за спілкування. І вітаємо тебе з молодістю. Це важливо. Правда? Дякую. Харківська державна академія культури, між прочим. Поєднання мостів. Привіт, друзі! У нас сьогодні в гостях Людмила Павлівна Хівренко. Привіт. І її фільмів на молодості ви бачили більше, ніж інших режисерів. Скільки фільмів порахувати, якщо 9? 9 на 4. Скільки буде? Я не знаю, я в гуманітарному класі вчився. Ну там три формати насправді. 3. 9 на 3. Давай! 27. 27 робіт люди ми бачили на фестивалі молодості, як так вийшло. Ну, ми надихалися Роєм Андерсоном і тому подібне, і вирішили замовити цілі формати. Mm-hmm. Розкажи, що за формати? Формати. Наша фестивальна студія «Не без питань», так, де ми вирішили підібрати екстравагантних ведучих, які будуть доставати своїми питаннями різних режисерів та режисерок. Ми придумали девакувати концепт, де будуть взаємодіювати люди з предметами або накидувати дії. От я або, хотів запитати, типу, цей випуск, який я спочатку дивився, там, де з'являється торт. Що ти цим хотіла сказати? Дивись, там насправді все дуже просто. Шари, які накладаються, вони символізують сцени в цьому фільмі. Mm-hmm. І режисер, який зв'язує це все з гущенкою. Mm-hmm. Ну, ми просто відслідковували, ми бачили перших два дні, потім формат змінився. Що впливало на твоє режисерське рішення, чому ти вирішила концепт поміняти? На мене трохи вплинули продюсери, але в принципі... А були якісь люди, які писали типу, в телеграм-каналі, що не подобається їм те, що... Ні, такого не було. Всі подобаються мої формати, всі просто в захваті. Скажи, як режисерці, яка продумала, я знаю, що на початку в тебе взагалі було 12 дуже різних концепцій, так, як знімати кожен день, як ти приймаєш критику, як взагалі це переробляти за одну ніч всі формати і переписувати, редагувати власне себе і відмовлятися, просто вбивати фактично свої концепти, як своїх дітей? Я люблю вбивати. Своїх дітей. Ну, це так, наступний так, фільм «Люди» буде так називатися. Так. Ну, насправді, типу, у мене відбувається завжди потік якихось ідей і різних, не знаю, концептів. Вони ллються від мене просто отак. Скажи, тобто тобі не жалко було? Жалко, жалко. Але я думаю, що я їх втілю потім просто. Або насправді це все навчання, модифікація, яка відбувається, метаморфози, які змінюють наші формати, вони йдуть на краще тільки. Який я формат вважаю тобі подобається більше за все? Мені подобається більше за все формат, який ще не вийшов. Отак. Окей, скільки годин ти спала за молодість, рахувала? Я гадаю, що близько 12. За 10, за 9 днів? Так. Непогано. Ну, плюс-мінус. Скажи, будь ласка, то, як ти уявляла цей процес зйомки трьох форматів, випуски щодня цих трьох форматів, і то, як то вийшло в результаті, збігається картинка? Ні. І хто тобі допомагав? Мені допомагає моя суперкоманда. Це Валера, це Вова, це Поліна, це Кирило, це Нікіта. Просто без продюсер. Зараз вони всі стоять за камерами і... Так. Це Укрстрім. Так.
Це Даня, це Єгор. У мене величезна команда, яка мене підтримує. Насправді це дуже цінно, тому що такої підтримки я ніколи не відчувала за своє життя. І вони... Скажи, будь ласка, ти була присутня на записі кожного інтерв'ю з режисерами і режисерками. Ти їх знімала. Після досить таких відвертих інтерв'ю відповідала на питання, які тобі були цікаві. Чи змінилося твоє ставлення до виробництва українського кіно? І що нового ти для себе почерпнула? Хто тебе, можливо, надихнув з цих людей, які були у нас на інтерв'ю? Мене надихнула насправді Анна Дудко, хоча це аніматорка, і вона насправді взагалі не пересікається зі мною по стилю і тому подібне, взагалі по формі. Але мені дуже імпонує її характер в тому сенсі, що вона не боїться робити, втілювати в життя ті форми, які, здавалось би, є абсолютно фантасмагоричними. Тобто вони взагалі не припиляються з усім, що вона казала до того. Тобто вона смілива в цьому сенсі. І взагалі мене надихнув кожен з режисерів і режисерок в тому сенсі, що вони сміливі. Мені цього не вистачає, до прикладу. Того фільму немає на цьогорічній молодості. Того моєго фільму немає, так. Але буде на 50-ті. Є такі амбіції? Сподіваюсь. Я думаю над цим. Але для цього мені треба звільнитися, зняти, а потім повернутися знову на молодість. Ну що? Ти можеш звільнитись прямо зараз, в ефірі. Поїхали. Будь ласка. Знімай петлю. Шановні Дмитро Анісович. Коротше, що ми хочемо тобі сказати? По-перше, подякувати за співпрацю, за те, що ти з нами була в кожному кадрі, в кожну секунду, там петля, акуратно. По-друге, все-таки тобі побажати натхнення і сміливості подаватися на фестиваль і знімати те, що ти хочеш. Дякую. І щоб ніхто тобі не заважав, ніхто там телегранчик не писав, що загалом, давайте це поміняємо. Тим більше, що команда тепер в тебе є. Так, в мене є. One love. Сердечки, лайки, пока. Все. Стоп, кто каже? Тока, ты стоп, кажи стоп. Стоп. А нас в туалет не пускают по бейджикам. Тысяч лет наши виноделы берегут лозу. И я хочу поднять этот рог за то, чтобы мы были достойны их труда и подарка небес. За дату батону! Вимагаєш від тіла більшого, щоб досягти своєї мети. Природна Моршинська допомагає тобі відновлюватись щодня. Моршинська. Твоє тіло – твоє майбутнє.